Коли саме? Сьогодні був в церкві. Був... Ні, не, пане Петре, мене не було 7 місяців. Я 15 липня вже був в Україні. Був на лікуванні. Якщо потрібно, я можу показати довідки, в принципі. Якщо не потрібно, можу показати паспорт. В Росії не був, в Білорусі не був, в Криму не був. Був за кордоном. Нікуди не тікав, повістку я не отримав. Просто я вам скажу, що була така ситуація, що я зрозумів, що після того, що відбувалося в мене вдома в моїх батьків, я зрозумів, що просто так просто це все не пройде, і треба було просто мені... Може не підлікуватися, просто переживати за здоров'я своє і здоров'я своїх близьких. Першим ділом я зараз буду намагатися поновитися в докторантурі, тому що я вважаю, що звільнення моє з докторантури є банально нечесним, тому що я не відзвітував на вченій раді. Але до цього я звітував в вересні місяці на кафедрі і на факультеті. У мене є звіт про виконання другого року індивідуального плану докторанта кафедри економічної теорії Білика, де я повністю відчитався за все, що я мав зробити. Журнал, ви розумієте, він робиться з 1 вересня там, до 31 серпня слідуючого року. Я виконав навіть більше. Я зникати не буду. Телефон в мене той самий, ви можете мене зараз набрати. З моїм депутатством, в принципі, поки що нормально все. Я зареєструвався в міській виборчій комісії, отримав посвідчення. Отримав значок, розписався. В принципі, я думаю, що якщо буду здоровий, то на сесію прийду обов'язково. Якщо навіть опора виграє, справу переглянуть, я буду співпрацювати з слідством і ставити журналістів і засоби масової інформації про хід розслідування.